Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибунчук. І наразі ми говоримо про таке. Війна в Україні спричинила тиху епідемію ГОВІЛ. Як себе захистити, нам сьогодні розкаже голова правління благодійного фонду благодійного товариства «100% життя Дніпро» Олександр Колесник. Вітаю вас, Олександре. Також сьогодні в наших гостях керівник групи благодійної організації, благодійного фонду, благодійного товариства 100% життя Дніпро Дмитро Грицюк. Дмитро, також вас вітаю. Ну що, Олександре, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, як змінилася статистика, власне, захворювань на туберкульоз, ВІЛ, гепатит з початку повномасштабної війни? Ну, що можу сказати, що якби сильно статистика, як сама взагалі, залишається останні там декілька років стабільно, близько тисячу нових випадків фіксується кожного року. В нашій області зараз близько 29 тисяч людей, які мають діагноз ВІЛ і стоять на диспансерному обліку. З них близько 20 тисяч приймають антиретровірусні препарати. Це по області. По місту Дніпро ця цифра десь близько 7 тисяч людей стоять на обліку і близько 6 тисяч з них приймають антиретровірусні препарати. Щодо туберкульозу, ця цифра варіюється близько 2 тисяч щороку, також залишається незмінною. Щодо вірусних гепатитів, то в реєстрі по області знаходяться більше 2 тисяч людей, але ця цифра не актуальна, тому що дуже велика кількість людей просто не звертаються, офіційно не реєструються в закладах охорони здоров'я. Але ми можемо сказати, судячи по нашому досвіду, що це цифра по області, я вважаю, що більше 10 тисяч людей, які мають діагноз вірусний гепатит. Олександр, я так розумію, що в принципі по кожному захворюванню у нас насправді більша цифра, адже є ті, хто не знають, що у них таке захворювання, не реєструються, ті, хто не перевіряються стабільно. Наскільки більшою вона, якщо в відсотковому відношенні? Ну, дивіться, декілька років тому навіть була цифра, що виявлено по області було більше 45 тисяч людей на ВІЛ. Тобто, десь половина з цих людей стояла офіційно на обліку. Десь ми підраховували, можливо, минулого року, що близько 10 тисяч знають про свій діагноз, але не вірять те, що у них є ВІЛ. Вважають, що щось там помилково було там виявлено, і не хочуть йти реєструватися. Є ще така неофіційна статистика, на жаль. І з початку повномасштабної війни все ж ми можемо говорити про тиху епідемію ВІЛ. Що ми можемо констатувати, що, звичайно, вона нікуди не ділася. На жаль, люди від цієї хвороби помирають. Близько тисячі людей по нашій області кожен рік вмирають від хвороб, які обумовлені ВІЛ-СНІД. Це, на жаль, є так. Незважаючи на те, що є антиретровірусні препарати, що люди знають, куди звернутися, знають про те, що є обласний, міський СНІД центр, є такі організації, як ми, але, на жаль, велика кількість з них не приймають діагноз, не вірять це, якісь мають на це свої думки і, на жаль, маємо, що маємо. Щодо переформатування, можливо, діяльності під час війни, ми можемо сказати, що велика кількість з початку війни людей, звичайно, звертались з інших регіонів. Тобто вони вбігали від військових дій, там, з Харкова, з Краматорська, велика кількість дзвінків була, що люди, навіть тимчасово, знаходячись в нашому місті, просили про, вбігали і навіть не взяли з собою препарат. Там на два дні було, можете допомогти якся там з яких тимчасово там на місяць, там на два взяти там препаратів. Оце була дуже велика кількість дзвінків в той час, на початку бойових дій. Олександр, давайте тут відразу наразі трошки пояснимо. Мабуть, на щастя або на жаль, люди, які не стикнулися ні з ВІЛ, ні з туберкульозом, ні з вірусними гепатитами, вони не розуміють, які потреби потрібні тим, у кого це є. Зокрема, у лікуванні, у постійному прийманні препаратів. Як багато у кожної людини, яка хворіє на ці напрямки, є обов'язкових
ліків? На даний час, на відміну від 90-х років, коли антиретровірусних препаратів взагалі не було, від ВІЛ люди можуть не вмирати. Але якщо вони своєчасно звертаються до закладів охорони здоров'я, звичайно, для кожного ВІЛ-інфікованого, з хворого на СНІД, кінцевий етап хвороби – це антиретровірусна терапія. Ну, нема іншої формули. Як би там людина, в неї здоровий імунітет не був, але наприкінці, але він помре, на жаль, такі випадки є, як я вам вже казав, але він буде приймати антиретровірусні препарати. Антиретровірусні препарати пригнічують вірусне навантаження, яке є самого ВІЛ. І людина починає приймати цю терапію, і пригнічується вірусне навантаження, і в нього автоматично підвищуються клітини CD4. Все. Тобто людина через деякий час він починає преображатися, як то може, так, якщо було дуже важкий стан. І починає жити здоровим життям, звичайним життям, як і всі звичайні люди. Все. Але своєчасно їх приймати, безперервно приймати, це, звичайно, для деяких є проблема. І коли, тим більше, людина та, або вживає наркотики, або там алкоголь, ну, і такий веде образ життя доволі такий, ну, не дуже асоціальний, якщо, як би мовити. Але, ну, якщо він буде пити, звичайно, звертатися тимчасово до нас, до СНІД-центрів, ну, не особливо. Наскільки я знаю, на сьогодні це не, так би мовити, не жменя, а пігулок наразі це одна, так, дві, так, зараз це пігулок. Одна пігулка на день, це одна не так день. Важко. Угу. Для, важливо, для кожного. Стабільна. Якщо ти вона цінуєш своє життя, це для тебе не так важко вживати раз на добу. Власне, Олександр, як змінилася діяльність вашої організації з початку повномасштабної війни? Передаю слово Дмитру. Дмитро. Можна, так. Я хотів би доповнити Олександра щодо ВІЛ. Ну, затронули тему ВІЛ і, ну, там, якості профілактики серед наших глядачів. Так, ну, декілька слів буквально. Що, ну, чому люди, ну, чому людей виявляють на термінальних стадіях, да, на стадії СНІДу? Тому що ВІЛ людина ніяк не відчуває. Ну, наприклад, якщо там у вас болить зуб, ви йдете до стоматолога, і там є явний симптом – біль, да? А у ВІЛ немає болі. І людина може жити 10-15 років, нічого не почуваючи. А потім в один момент імунітет дає збій, і людина помирає від опортуністичних інфекцій. Ну, це ті інфекції, які є у організмі людини, і йому не потрібно там якихось зовнішніх факторів. Да? І от це є такий важливий момент. Чому, ну, багато там ми та інші організації роблять багато там добрих справ, направлених на профілактику ВІЛ-СНІДу в нашому регіоні, в цілому по Україні та в світі? Тому що багато людей не знають оцих елементарних речей, що потрібно тестуватися. Да? Якщо ти протестований, ти повинен знати свій ВІЛ-статус. Якщо ти знаєш свій ВІЛ-статус і він позитивний, ти повинен приймати ліки. Алгоритм дуже простий. Якщо кожна людина буде знати цей простий механізм, то, ну, ми прийдемо к тому, що ми, ну, зараз там і раніше, ну, наша стратегія – це 95-95-95, щоб кожні 95 людей, 95% були протестовані, з них 95% знали свій ВІЛ-статус, і з них 95% приймали АРТ-терапію, і вірусне навантаження було нуль, менше 40. І людина не зможе передавати ВІЛ-статус, зможе будувати здорові стосунки, народжувати здорових дітей та інше. Ну, в принципі, це одне із направлень нашої діяльності, ну, організації. Так, місії. Дмитро, власне, наскільки споживачів ваших послуг, вашої допомоги побільшало з початку війни? Як змінилася діяльність організації в цілому? Дуже гарне питання, тому що ми робимо дуже багато, ну, і, але ми доволі ну, мало про це говоримо. Наші соціальні працівники, вони, ну, з початку бойових дій, вони там 2-3 місяці працювали 24/7.
Ми приймали багато переселенців із числа уразливих верств населення. Телефони були червоні, тобто дзвінки були як зранку, так і пізно ввечері, ночі дзвонили по перенаправленню та пошуку шелтерів, приютів для цих людей, да? Отриманню АРТ-терапії, отриманню протитуберкульозної терапії або якоїсь інших ліків. До нас зверталися люди з окупованих територій, Енергодара та інших територій, куди ми за допомогою волонтерів передавали ліки, бо там були розгромлені заклади охорони здоров'я та не було там можливості людям приймати АРТ-терапію або туберкульозну терапію. Для ефективного результату потрібно приймати системно, кожен день. І у людей там були перерви там на місяць, і на більше. Тому ми налагоджували ці логістичні зв'язки для того, щоб доставити людям ці ліки. Насамперед хочу сказати, що ми робили це завжди, але з початком бойових дій навантаження на соціальних працівників дуже побільшало. І незважаючи на те, що дуже багато там ризиків для життя людей, да, наші працівники майже 99% залишились на своїх робочих місцях, працювали. Виїхали там буквально декілька людей, декілька жінок з малими дітьми. Уточнити хочу одразу, ви говорите про соціальних працівників державних чи вашої організації, волонтерів фактично? Наших і соціальних працівників, як штатних працівників, так і нанятих консультантів, які працюють за договорами ЦПХ. Я зрозуміла. Продовжуйте, будь ласка. Тобто, я так розумію, що найголовніше було це надати ліки ВІЛ-інфікованим, тих, у кого є туберкульоз, вірусний гепатит. От саме ліки – це найголовніше було завдання. Дивіться, ми не надавали саме ліки. Ліки надають заклади охорони здоров'я, якщо це ВІЛ – це СНІД-центри, якщо це туберкульозний – це протитуберкульозні диспансери. Наша задача була прийняти цього чоловіка, бо наші контакти були, ми ж є осередком мережі, всеукраїнської мережі. Це найкрупніша пацієнтська організація в Україні, яка налічує там більше 100 тисяч співєдиномишленників. І тому наші... Ви ж з Міністерством охорони здоров'я тісно співпрацюєте. Так, і на рівні національному, і також кожен осередок, можемо казати і про наш, в тому числі, що ми дуже тісно співпрацюємо із закладами охорони здоров'я обласного підпорядкування, також і закладами охорони здоров'я міського підпорядкування. І от хочу сказати, повернутися до вашого питання щодо отримання ліків. Наша задача була, так як наші телефони наших соціальних працівників і консультантів було розміщено на багатьох сайтах, і ця інформація була доступна для всіх бажаючих, тому люди з окупованих територій перед тим, як їхати, вони дзвонили, питали. І задача соціальних працівників, кейс-менеджерів було обробити цю інформацію, вибудувати там шляхи, наприклад, як краще там передати ліки, чи як краще отримати, бо це повинен соціальний працівник був, як працює взагалі ця система. Людина повинна прийти з якимось документом, що в нього є підтверджений діагноз, що в нього там є щось, і йому в іншому, наприклад, закладі видають. Але люди тікали з-під пострілів, і в них не було ніяких з собою документів. Були такі, які просто отак в чому було, вискочили з дому і поїхали. І тому потрібно було це довести, доказати. І наша задача була допомогти саме соціальним супроводом, соціальними послугами довести і вибудувати цей маршрут. А вони вже отримували ліки там в закладі. Зрозуміло, дякую вам. Олександре, можна буквально по пунктах щодо того, які наразі є проблеми у цій сфері? Дивіться. От перше, друге, третє. Організація доволі таки давно вже працює в цій сфері. І те, що ми доволі такі гнучки на якісь там виклики тимчасові, там стратегічні, ми
маємо можливість переформатовувати нашу діяльність доволі таки швидко. Ось ми побачили, що тобто в нас там консультативні послуги, основна наша діяльність, послуги з перенаправлення, тут бойові дії. Ми бачимо, що потрібно нашим клієнтам не розказувати там більш, да, там консультативні послуги, потрібні якісь матеріальна допомога, продуктові набори, там гігієнічні. Ми зразу звертаємося до наших донорів, переформатовуємо, нам дають можливість закупити харчові там сертифікати, продуктові набори. Бачимо, що от є потреба першочергово в цьому. Ми от завдяки нашим донорам маємо можливість отримати велику кількість от зараз завдяки фонду ООН World Food Program. Зараз близько 7 тисяч наших клієнтів нашої організації отримають продуктові сертифікати близько там ніж на 4 тисячі, 4,5 тисячі гривень. Це дуже така вагома допомога. Тобто ми бачимо проблему з тим, що тимчасово переміщені особи не мають де розміститися. Тим більше, якщо в них є ВІЛ або туберкульоз, то це також проблема. Ми просимо наших донорів з UNAIDS, ми зараз планується відкриття шелтера на базі організації. Тобто, Олександре, вибачте, перебуваю, бо не встигнемо, головне просто так поговорити. А наш час проблеми закінчується. Доступність все ж до ліків, це є проблема або ні наразі? В нашому місті, дякуючи Богові, все більш-менш нормально. Діагностика. Ми знаємо, що часто ваша організація проводить акції тестування. Звертайтесь до нас, ми контакти надамо, допоможемо, перенаправимо, підскажемо, проконсультуємо і так далі. Якщо коротко, як сконтактуватися з вами? Звичайно, сьогодні на сайті на нашому всі контакти будуть, однак, можливо, хтось відразу зараз захоче знайти. Озвучити прям контакт можна? Так, можна озвучити. Якщо можна, можна озвучити або з сайту. Контакт офісу організації на сайті Facebook, БОБТ 100% життя Дніпро на сторінці. І наш телефон офісний можете записати 096-322-68-58. БОБТ 100% чуття Дніпро. Я дуже дякую вам. На жаль, наш ефірний час закінчився. Не вистачає часу все розповісти. Бачите, не вистачає, а переживали, що не дотягнула. Фактично, дякуємо вам за вашу справу, за порятунок життя людей, за допомогу, за те, що люди, які мають наразі такі захворювання, не відчувають себе самотніми і відчувають себе потрібними. І нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Колесник, голова правління благодійної організації благодійного товариства 100% життя Дніпро. Також сьогодні був керівник групи цієї організації Дмитро Грицюк. Говорили про те, що наразі війна в Україні спричинила тиху епідемію ВІЛ. Як себе захистити і куди звертатися, ви, власне, щойно почули. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що були з нами.